Ну а яка ситуація на українському ринку праці впливає на роботу і наявність вакансій за кордоном? Наприклад, дані польських аналітичних сайтів з пошуку роботи. В країні великий дефіцит кадрів. І все через міграцію українців далі на захід. Найбільша потреба на польському ринку праці в працівниках вузької спеціалізації на виробництво. Зокрема, електриків, електромонтерів, механіків, інженерів з автоматизації, зварювальників, слюсарів. Чого більше прагнуть українці? Працювати вдома чи шукати щастя на Заході? Про тамтешні тенденції ринку праці ми зараз поговоримо із Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю, студія. Отже, давайте одразу розпочнемо з того, кого зараз більше? Українців, які їдуть працювати в Європу, чи тих, хто повертається працювати сюди, можливо, не знайшовши себе в Європі? Вибачте, але це питання, скоріше, можливо, було почути у 2020-2021 роках, коли у нас були відчинені кордони, коли люди могли обирати для себе можливість поїхати вільно за кордон або повернутися назад до України. Станом на сьогодні, я нагадую, що для всіх чоловіків у віці від 18 до 60 років кордони зачинені, люди не можуть виїхати з України і, відповідно, говорити про якусь масову трудову міграцію українців за кордон, ну, про це годі сподіватися. Загалом, навіть до війни з тих, хто виїздили працювати за кордон, 65% це складали саме чоловіки. Відповідно, на зараз можна сказати, що трудової міграції майже не існує. Ці жінки, котрі їдуть працювати, вони, відповідно, не можуть працювати в тих галузях, де раніше працювали чоловіки, і ну, намагаються, щоб в нас в Україні жінки працювали на чоловічих професіях, бо не вистачає і тут робітників. Загалом ситуація навряд чи буде виглядати якоюсь більш-менш прогнозованою та зрозумілою до закінчення військових дій. І не просто до закінчення військових дій, а до того моменту, коли будуть знову відкрити кордони і українцям буде дозволено вільно виїжджати зі своєї батьківщини. А яку роботу найчастіше пропонують українцям за кордоном? І які відмінності залежно від країн в цьому плані? От потрібно чітко розуміти, що, наприклад, Польща завжди робила ставку на українців, котрі будуть працювати у сфері звичайної фізичної праці. Це робота на будівництві, сільському господарстві, це робота десь на складах та на переробній промисловості. А якщо ж говорити, наприклад, про Німеччину, котра фактично дозволила вільно працевлаштування українців тільки з 22-го року, коли запустилась програма надання тимчасового захисту для українців, котрі заїздять до країн Європи, загалом і до Німеччини. Там в Німеччині робиться ставка саме головна на людей з кваліфікацією. Тому українці, котрі заїздять, по-перше, їм пропонують пройти мовні курси. Якщо необхідно, вони підвищують свою кваліфікацію і вже починають працювати ну, в більш професійній роботі. Тобто це незвичайна фізична праця. Загалом, наприклад, у Німеччині найбільш затребуваними є фахівці, котрі можуть працювати в таких галузях, як стан верстатобудування, хімічна галузь, автомобілебудування. Угу. А загалом, якщо брати от саме висококваліфіковані кадри, там я не знаю, інженерів, лікарів, щодо Німеччини ви трохи розказали, а як щодо інших країн, які в них шанси знайти роботу за кордоном, окрім знання мови, що іще їм треба, щоб влаштуватися на роботу? Ну, вперше, ви правильно говорите, що потрібно знання мови, а друге, відповідно, підтвердити свою кваліфікацію. Бо навряд чи хтось дозволить лікарю лікувати власних громадян, якщо він не зміг здати відповідний іспит і нострифікувати свій диплом. В першу чергу, в таких галузях, які пов'язані з безпекою, з охороною здоров'я, зрозуміло, що окрім мови потрібно перевіряти фах конкретної людини. Угу. А як щодо оплати праці, де найбільші зарплати для українців? І чи це завжди країни, де складніше отримати роботу, так би мовити?
Насправді, чим більш високорозвинута країна, тим і більший рівень заробітних плат. Зрозуміло, що заробітна плата в Німеччині мінімальна. Станом на зараз складає приблизно 2 тисячі доларів. Мінімальна заробітна плата у Польщі – 1000 доларів. Зрозуміло, що в Німеччині людина може заробити більше, аніж в Польщі. І зрозуміло, що окрім високих заробітних плат, так само вищий рівень життя, вищий рівень цін, вищий рівень вартості житла, проїзду і таке інше. Не можна сказати, що різниця в заробітних платах між Польщею та Німеччиною компенсується різницею в тих витратах, котрі будуть нести конкретні громадяни, але тим не менше більшість українців все ж таки воліли би навчатися жити, продовжувати своє життя в майбутньому саме в Німеччині, а не у Польщі. Я читав, що все ж таки легше отримати українцям роботу в таких країнах, як Литва, Польща, Чехія. З чим це пов'язано? Лише з бюрократією, з тим, що треба багато дозволів в інших країнах, а тут менше. Розкажіть, будь ласка, трохи про це. Це дуже гарне питання, і ви правильно ставите акцент. Країни, в першу чергу, для себе створюють міграційні політики, на підставі котрих вони роблять ставку на залучення або звичайних фізичних працівників, котрі будуть працювати роками, або вони хочуть залучати фахівців, як це робить Німеччина. І якщо для звичайного фізичного працівника достатньо заїхати, отримати дозвіл на роботу і почати працювати вже завтра, і навпаки, для фахівця цей шлях розтягується на півроку-рік, коли людина повинна заїхати, здати відповідні іспити і таке інше. І саме з цим пов'язано. Це бюрократія, яка базується на реальному баченню конкретної країни своєї міграційної стратегії. До речі, на жаль, того, що в Україні станом на зараз не відбувається. Наша міграційна політика не відповідає вимогам часу, і її в нас в Україні потрібно змінювати. А скажіть, будь ласка, чи є якісь дані, який відсоток наших біженців уже працевлаштувався в Європі? Наскільки він великий і наскільки ця цифра вона різна в різних країнах? Одразу два приклади. В Польщі працевлаштувалося майже 70% тих, хто отримав дозвіл на тимчасове перебування, а в Німеччині ця цифра складає лише 20%. Але при тому всьому німецький уряд вже заявляє, що буде робити кроки по спрощенню процедури працевлаштування українців і хоче, щоб кількість людей, котрі працюють, збільшилась до 40%. Я впевнений, що німецькому уряду це вдасться, бо в них є дуже такий простий шлях. Вони будуть поступово знижувати для українців розмір соціальних виплат, і таким чином вони будуть м'яко підштовхувати людей або працювати, або залишати Німеччину. До речі, так, сьогодні ми бачили заяву від одного з опозиційних політиків у Німеччині про те, що тих, хто не знайшов роботи українців, він запропонував висилати назад в західні області України, де, на його думку, нібито безпечно. Втім, наскільки я знаю, з боку влади ця пропозиція не знайшла відгуку. Я вам дякую за цей час, який ви нам приділили. Це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.